Генасамблея ООН схвалила посилену резолюцію щодо мілітаризації Криму Росією. Цьогоріч ключовими нововведеннями стали відображення в назві резолюції статусу Криму як тимчасово окупованого півострова, підтримка співпраці у Кримській платформі, наголос на відповідальності Росії за дотримання прав кримських татар як корінного народу Криму, вимога скасувати вироки, винесені заочно щодо лідерів кримсько-татарського народу та кримських татар. Резолюція закликає Росію припинити перекидання на півострів зброї та військових, припинити порушення свободи мореплавства у Чорному та Азовському морях, зокрема умисне перешкоджання судноплавству з порушенням міжнародного права, розширення військово-морських баз Чорноморського флоту у Росії у Криму, проведення військових навчань у регіоні, будівництво мосту через Керченську протоку тощо. У резолюції також є заклик до усіх держав та міжнародних організацій утримуватися від будь-яких відвідин Криму, які не узгоджені з Україною. Цього року документ підтримали 63 країни, 22 проголосували проти і 55 утрималися. Окупувавши півострів і перетворивши його на потужну військову базу, Росія порушила і порушує основні норми та принципи міжнародного права і насамперед статут ООН. Сьогодні на території Криму розміщено непропорційно велику кількість озброєння. Росія регулярно організовує навчання з активними маневрами в Криму, що дестабілізує військово-політичну обстановку в регіоні. Сьогодні Україна стикається з ще більшою загрозою, ніж раніше. Нарощування військового контингенту біля нашого кордону становить 40 тактичних батальйонних груп, які можуть бути розгорнуті в рамках потенційної наступальної операції.